Путін та Трамп не зустрінуться через Україну. Напередодні у Білому домі повідомили, що президентське рандеву не відбудеться до тих пір, поки Росія не звільнить полонених українських моряків. Заявою виступив радник Трампа Джон Болтон. Нагадаю, попередню заплановану зустріч з Путіним американський президент скасував саме через конфлікт в Керченській протоці, прямо по дорозі на саміт Великої Двадцятки.